ми зібрались в головному офісі Міністерства внутрішніх справ для того, щоб заслухати презентацію реформи МВС. Але перед обговоренням реформи тут у нас також є позитивна подія. Ви бачите, поруч зі мною стоять новенькі броньовані машини «Спартан», що дуже важливо, що ці БТРи вітчизняного виробництва, їх виробляють на заводі «КРАС». І якраз на прикладі цих БТРів можна продемонструвати, як сьогодні ефективно почав працювати оборонний комплекс. Ми отримали до Національної гвардії першу експериментальну машину «Спартана». Вона пройшла обкатку. Виходячи з бойового досвіду, були внесені конструктивні пропозиції щодо покращення ефективності використання машини, щодо покращення її бойової потужності. І зараз ми вже маємо 10 перших зразків, виконаних на замовлення Національної гвардії, з урахуванням всіх пропозицій, всіх раціоналізаторських ініціатив, які враховують саме бойовий досвід, який набула Національна гвардія під час боїв на сході нашої країни. Ці машини дуже потребує наші військові. Вони є найкращими зразками світової техніки. Вони конкурентно здатні. І я переконаний, що попит на ці машини буде не тільки в нашій країні, для Збройних сил, для Національної гвардії, але попит на ці машини буде і далеко за межами нашої країни. Чим саме ми зміцнимо наш експортний потенціал. Окрім захисту наших військових, я звертаю вашу увагу, що замовлення для наших підприємств, підприємств промисловості, підприємств оборонного комплексу, це ще додаткові робочі місця, це додаткові зарплати, доходи для наших громадян. Це для нас принципово важливо. Зараз ми вручимо сертифікати нашим військовим на отримання цих машин, на їх використання. Вони пройдуть дуже швидке бойове оснащення і зразу відправляються на фронт для захисту нашої країни. Ми з першого дня намагалися знайти оптимальний варіант рішення проблеми, тому що нам необхідна сучасна техніка, техніка, яка була б маневрена, проста в управлінні, надіжна в ході бойових дій. Тому ми шукали різні варіанти, прийшли до такого виводу, когда нам необходимо закупать современную технику украинского производства. Параллельная работа дала возможность быстро принять решение по его принятию на вооружение. На самом деле сказал, что было принято, и мы отработали необитаемую башню, усовершенствовали систему вооружения. Их вот здесь находится 10 штук, которые прибыли в Киев и пойдут на завод «Луч», на наш, где будет установлено на них вооружение. Еще 10 находятся на заводе «КРАС» сейчас, там устанавливают другую систему поражения противника для того, чтобы выбрать и проэкспериментировать, какая из них лучше. На сегодня Министерством обороны принимаются серьезные меры для того, чтобы техника такого образца и более мощнее поступила на вооружение вооруженных сил. Решение будет принято в течение 1-2 дней. Будут заключены контракты, и техника пойдет. И количество ее будет достаточно для того, чтобы обеспечить вооруженные силы, чтобы они успешно выполнили те задачи, которые стоят перед ними. Я уверен, если мы будем комплексно подходить к проблемам, вооружать вооруженные силы и Национальную гвардию и давать рабочие места нашим людям, у нас будет точно перспективное будущее. Я хочу поблагодарить руководство нашего КРАЗа, хочу поблагодарить руководство «Луча», которые за 2 месяца сделали отличную работу. И даже от первого образца, который стоит первым, до вот этих машин новых, вы видите, большая разница. По заказу Нацгвардии военных модифицировали эти образцы. И теперь мы можем получить более современную технику. В ноябре месяце придут еще один тип машин, еще более мощный, скажем так, так называемый «Шрек». И таким образом мы видим 3 типа размера машины. «Кугуар» чуть поменьше, «Спартан», «Шрек». И у нас есть еще кое-какие планы. Я думаю, что будем говорить о них по мере развития ситуации. Главное, чтобы это были не выставочные образцы. Главное, чтобы эта техника стала на вооружение как регулярная техника.
Думаю, что так и будет, и это время не послезавтра, это время сейчас.